Слава Україні! Героям слава! З нами команда «Альфа», зіграли матч з «Катраном», перший тур світової ліги. Будь ласка, враження від матчу. Хороший матч, добре розпочали. Думаю, для початку сезону, враховуючи те, що була мінімальна ігрова практика, то ми задоволені грою і суперниками. Добре відіграли. Дякую за матч, успіхів далі, мирного неба. Дякую. Ну, так.